Музика – це одкровення більш високе, ніж мудрість і філософія. Людвіг ван Бетховен. Досліджуючи музичні інструменти, я дійшов висновку, що деякі з них мають, назвемо їх, модельними рядами. Наприклад, саксофон. У сімействі саксофонів є контрабас, бас, баритон, тенор, альт, сопрано і сопраніно. Але всі вони – різновиди саме саксофону. Сьогодні ми поговоримо про досить цікавий інструмент, який більшість з вас назвала би скрипкою, але великою. Цей інструмент має назву «альт», і походить він від старовинної віоли. До речі, англійською та італійською мовами «альт» і досі перекладається як «віола». У часи середньовіччя вона була значно більших розмірів і грали на інструменті, тримаючи його на колінах. З виникненням сімейства скрипкових віоли почали конкурувати зі скрипкою, віолончеллю та альтом, і врешті-решт зазнали поразки. А починаючи з 16 століття, почалася запекла боротьба за почесне місце в оркестрах вже серед нової генерації струнно-смичкових інструментів. І головними конкурентами в цьому стали скрипка та альт. Альт пройшов досить такий шлях, я б сказав, не такий простий. Тому що скрипка, вона панувала в масах, вона починала свій такий в народі, переходила в мілку, в буржуазію, потім… Тобто популярний був інструмент, так? Інструмент, так. Але популярність альта, це були, він ще війшов колись перед тими всіма інструментами. І по суті, в придворах від нього не хотіли відказуватись від альта. По суті, він вріз, грали королі на них, графи. Так що це інструмент був, значить, дуже люб'яний в Європі, в суспільстві вищому. Можна навіть назвати шляхетним. Шляхетний інструмент, так. І коли Моцарт пише в своїх там в записниках, що він сідав в оркестр, дуже любить сідати на альт і грати партію в альтовому ключі, тобто це каже про це, що це інструмент навіть був цікавий для Моцарта. В більшості людей, які так глибоко не знайомі з музикою, складається враження, що от існують в світі от саме смичкових струнних інструментів, існують от скрипка і віолончель. От, що альт – це якась серединка між цим і цим інструментом. Але виходячи з ваших слів, виявляється, що альт був перед ними, що все почалося саме з альту. Ну, якщо так відповісти на ваше питання, то я так і думаю, що в оркестрі скрипка – це є душа. Душа. Якщо віолончель – це є пульс, то альт – це є серце. Крім форми, чим відрізняється альт від скрипки? Ну, альт від скрипки відрізняється тим, що він, якщо, значить, він, по-перше, строєм нижчий на квінту, на 5 тонів. Тобто, якщо в скрипці мі, оця, то тут вже йде ля, а тут ми ля маємо тут, і тут, а тут ми ля маємо першу струну. Значить, тут нема верхньої, а тут йде соль, а тут соль ми маємо третю, і є до. Оцей стрій такий. Завжди мене цікавили ось ці отвори. От вони є на скрипці, вони є на альті так само. Чому вони саме такої форми і
Що вони несуть, який зміст? Ну, це ефи. Це є отвори, які випускають повітря. Але чому саме літера F? Адже можна було зробити отвори круглими чи прямокутними? Ну, тут секрет, я так думаю, що в тому всьому є, тому що кожен майстер знав якусь акустику. І кожен майстер тих часів, тому що ми зараз того не знаємо. Ми щось там розуміємося в тому, але в ті часи, в тих часів була дуже розвинута акустика. І якщо зробити чуть-чуть більший круг цей, чи цей, вже буде інакший звук, буде інакший тембр, він може бути тихіший, може бути голосніший, може бути... Не той тембр. Може бути такий, що не дуже цікавий він. І тому вони точно знали, кожен майстер мав свій такий секрет. Наскільки я зрозумів, звучання альта і скрипки відрізняються одне від одного, за рахунок навіть тої самої деки, чи струн, чи строю. Чи можна почути, як от вони звучать? Звичайно, ну, якщо інструмент, який походив з мас народу, звучить голосно. Якщо ми візьмемо альт, то це вже буде трошки, самі зараз почув. І такий бас, бачите, м'ягенький, гарненький. Скрипічний смичок і смичок альтовий – це одна і та сама річ, чи це різні речі? Ну, візуально це так. Це одна і та сама річ, але смичок на альт має бути трошки тяжчий і довший. По суті, вони є довші трошки. З якого дерева виробляють альт? Ну, альт виробляють з того самого дерева, що скрипочку. Нижня дека – це є явір, а верхня дека – це є ялина. Тільки що підбір на верхню деку до скрипочки беруть більш плотнішу ялинку, а на альт більш ширші такі. Більш ширшу таку тут вона має, та ялинка. От. І тембр через те, що деки підстроюються більш тонші деки вальта, більш грубші в скрипки, і через то тон альта нижчий, ніж скрипочки. І тому він звучить більш м'яко, більш бархатно. Ну і більш приємніше. До речі, одним з найбільш відомих та іменитих альтистів світу є російський музикант Юрій Башмет, який розпочинав свій шлях у світі високого мистецтва з Львівської музичної школи. Доводилося чути таку думку, що альтист може зіграти на скрипці, а скрипаль зіграти на альту не дуже. Ну, не дуже, тому що тут іде така фізіологія людини. Тому що альтист, навіть як поступати в училище чи в музичну в школу, то мусить мати трошки задатки такі фізіологічні, більше руки. Більші пальці, ну то може так не дуже приємно воно чути, ну більші, ну ніби більші. От. Але тут більше силу прижати треба, хоча ну, не аж таку сильно, але десь щось воно має бути. Але взагалі це все має бути від серця. Це все має йти від нашого пульса, від нашого відчуття, яке ми відчуваємо до інструменту. Тому що інструмент, то є, я вважаю, що то є інструменти всі, і скрипка, і вончелі, і альт, це є інструменти, не можна сказати, що неземні, я би так сказав. Тому що хто би міг видумати і альт, і скрипку, це ж все ж таки голос природи.
Звичайно, скрипку вже доводилося не тільки тримати у руках, а навіть видобути з неї декілька невмілих звуків. Як ви вже зрозуміли, альт – це окремий інструмент зі своїм власним строєм. Але на такого дилетанта, як я, вплинути це аж ніяк не може. Якими б не були нюанси гри на альті, якщо грати не вмієш, нічого не вийде. Коли такий величний інструмент, як альт, попадає до рук подібних до мене аборигенів, виходить приблизно ось таке музикування. Тому не залишається нічого іншого, як просто довіритися професіоналу і послухати благородне звучання цього шляхетного інструменту. Як ви зрозуміли, музичний інструмент, який ми сьогодні спробували дослідити, є окремою сторінкою в історії музики. За своїми розмірами, альт – це вже не скрипка і ще не віолончель. Водночас він є абсолютно оригінальним знаряддям музиканта, яке має свій стрій, неповторний тембр і своє особливе місце в симфонічних та камерних оркестрах.